На американському Манхеттені відкрилася виставка українських артмитців. Презентацію українського арт-тандему Бабак Матвєєв назвали Фантазія та шаленство. На виставці представили декілька серій картин сучасного мистецтва. Один із проєктів, який складається із шести картин, називається «Жертвопринесення». Це шість днів української революції, починаючи з мирних демонстрацій. Потім, коли почалися пожежі, викликали беркут, почали вбивати людей. І ось вже трупи. Художники закінчили серію народженням нової України. За словами власника галереї, художникам вдалося зобразити Україну, враховуючи тенденції мистецтва сьогодення, оцінили роботи артистів і їх земляки. Генеральний консул України в Нью-Йорку Олексій Голубов зазначив, що сучасні підходи, застосовані в роботах тандему, свідчать про багатогранність українського мистецтва. Виставку Фантазія та шаленство готували спеціально для презентації в Сполучених Штатах, однак відвідати її можна винятково за попереднім записом, зазначили організатори.